Родичі бійців батальйону «Збруч» оголосили безстрокову акцію протесту. Вони перекрили дорогу в обласному центрі біля масиву «Дружба». Протестувальники вимагають демобілізації. Дружини та матері солдатів батальйону «Збруч» розпочали протест зранку. Цілий день вони перекривали рух громадського транспорту біля масиву «Дружба». Матері та дружини військових називають акцію безстроковою. Кажуть, що готові протестувати, поки не буде позитивного вирішення їхнього питання. А тим часом на дорогах обласного центру більшають затори. Тернополяни змушені долати відстані пішки. Протестувальники сподіваються, що їх почують. Рік часу вони вже відслужили. Хочемо ротації, їх не відпускають. Не відпускають умовно, не скажуть, чому наші діти стали заручниками. Ми будемо страйкувати до того часу, поки наші діти не прийдуть додому, побачивши нас, батьки, побачити своїх жінок, дітей. Бо це дуже важко дивитися вже нам. Взагалі треба сісти за стіл мирних переговорів, закінчити вже цю війну. Бійці з батальйону «Збруч» мали повернутися додому тиждень тому. Проте демобілізація ще не відбувається. Причин не пояснюють. Чоловік військовий, правда, він. Я розумію, що він там зобов'язаний бути, та як всі, захищати нашу країну, але йому теж, так як мої діти написали, потрібно відпочинок. І нам теж потрібен вже трохи батько і вдома, і чоловік, і він мусить відпочити. Він хороший батько, ми його чекаємо, у нас в сім'ї завжди було. Ми ж теж хочемо спокій і мир і в сім'ї. І вже рік часу з таким кожним день чеканням, переживанням і думанням, що буде зранку, то теж вже ми, батьки і жінки, я думаю, змучилися і мене підтримають. Воно має бути цьому кінець. Не відпускають, вже пройшов рік часу доходить. І таке. І повинні були вже звільнити тиждень часу, вони вже повинні бути вдома. По тих законах, що от пише президент. Ніц вони там не кажуть такого, вони там кажуть, я б сказав, але я не хочу того казати. Чи сказати? Я можу сказати. Я можу сказати, але там їм огрожають. Ну якщо, що вони сюди не повернуть. Я чекаю чоловіка, дітки чекають тата, щоб нарешті наша держава виконала свої зобов'язання. На законодавчому рівні ми не вимагаємо нічого такого, щоб повернули. Як він був призваний 19 березня, значить він 9 по закону мав бути вдома. Чому? Сьогодні вже 17-го. І причому, що їм не говорять, що їх зараз там чи відпустять. Їм навіть цього й не говорять. І ми хочемо, щоб просто повернулися на законних основах. Проблему на рівні області не вирішити, каже обласний військовий комісар Володимир Катинський. Демобілізують військових батальйону «Збруч» тоді, коли буде відповідний наказ вищого військового керівництва. Безпосередньо в батальйоні все готово для звільнення. Більше я нічого сказати не можу. Я думаю, що звільнення з роботи однозначно ми не дамо, щоб їх звільнили з роботи. Це вчора поставлено на раді і голова обласної адміністрації. Я так само буду це діло контролювати, наскільки зможу. Матері та жінки військових кажуть, акція протесту триватиме як мінімум 10 діб.